Новий маршрут номер 21, вулиця Лесі Українки, ТРЦ «Подолянин». Цікавий маршрут, в якому є багато важливих аспектів. Найперше – це сполучення східного масиву з вулицею Бродівською. Друге – Бродівська, сполучення гуртожитків, будинків, які розташовані на вулиці Бродівській, Лукіновича, швидким шляхом через вулицю Промислову, епіцентр, вулицю Текстильну, в район Подолян та вулиці Морозенка-Симоненка Київської.